кумедні історії про незвичайних принцес. Історія четверта. Принцеса і дракон. В одному далекому королівстві, де магічні істоти траплялися не рідше, ніж звичайні метелики, жила принцеса Ельвіра. Їй було майже 10 років, але вона була примхливою та вередливою, наче 5-річна. «Не хочу, не піду, не буду, не подобається», тільки і чули від Ельвіри всі придворні та вчителі. «Якщо будеш так вередувати, то тебе дракон викраде», повторювала Ельвірі королева, і це не було пустими погрозами. Такі історії траплялися, і нерідко. «Іди зараз же на заняття!» І доводилось принцесі йти на черговий урок. Чи то вишивання, чи придворного етикету, чи ельфійської мови. Одного вечора Ельвіра відмовилась танцювати із заморським принцем і втекла з балу у королівський сад. Там, у темряві, привітно світилися ліхтарі. Золотаві промені освітлювали великі кущі троянд та арки, заплетені плющом. Запахи жасмину і шипшини заповнювали сад чарівним ароматом. Шум води у фонтанах створював неймовірну атмосферу спокою та чарівності. Але все це принцесу лише дратувало. «Ліхтарі засліплюють очі, а від запаху квітів хочеться чхати», невдоволено сказала Ельвіра і дійсно гучно чхнула. У цю саму мить над її головою майнула величезна темна постать. Чорний дракон схопив Ельвіру, закинув собі на спину і поринув у темну височінь. Ельвірі перехопило подих. Вона втиснулася між крилами дракона і міцно трепмалась за його блискучу лиску. «Тебе мама підіслала?» – висловила свій здогад принцеса. «Ніхто мене не підсилав, не щіпайся так!» – роздратовано сказав дракон і раптом чхнув, а потім ще, і ще, і ще. «Чому ти весь час чхаєш?» – Ельвіра не змогла стримати свою цікавість. «Я не терплю вередливих принцес. Гадаю, у мене на них алергія!» Відказав дракон злегка гнусавим голосом і знову чхнув. «Тоді навіщо ти викрав мене?» «Тому що я у відчаї. Завтра до мене в гості прилітає мама. Хтось їй розбовкав, що у мене в замку немає принцеси. Чхи! А для мами це питання принципове. У справжнього дракона має бути полонена принцеса, щоб його усі поважали та боялись». «Драконова маячня», скривилася Ельвіра. «А давно ти живеш окремо від мами?» «Вже півроку», гордо відказав дракон. «Хоча я ще дуже молодий дракон. Мені тільки виповнилось 173 роки». «Молодий», засміялася Ельвіра. «Та моєму прадідові менше». «От невігласка, пчхи! Та по-вашому мені було б років 13-14. «А, тоді зрозуміло». Ельвіра тяжко зітхнула. «От би мені скоріше виповнилося 13. Може, я тоді зможу переїхати у власний замок». Та дракон її не слухав. «Ми на місці, я спускаюся!» – крикнув він і закрутив такий віраж, що в Ельвіри трохи запаморочилося у голові. Коли принцеса зісковзнула з драконової спини на землю, вона побачила величний замок. Фортецю з високими шпилями та зубцями. Зовнішня стіна замку була прикрашена барельєфами. Ельвіра помітила, що всі вони зображали подвиги драконів, перемоги над лицарями або викрадення принцес. «І це твій замок, яка гидота», сказала принцеса розчаровано. «Вибач за ці жахливі барельєфи», трохи зніяковіло відповів дракон. «Їх на мамин смак зробили. Всередині трохи краще, ось побачиш. Звісно, якщо ти підеш всередину і погодишся мені допомогти». Ельвіра подивилась на дракона. Він мав дуже засмучений та розгублений вигляд.
Добре, я допоможу тобі, погодилась принцеса. Адже мені добре відомо, що це за нещастя мати сувору маму, в якої смаки аніскільки не співпадають з твоїми. Дякую, просяяв дракон. Це всього на тиждень, тож ласкаво прошу у моє лігво, принцесо Ельвіра, кивнула дівчина. А в тебе є ім'я? Ну, звісно, роздратовано відповів дракон і приголомшливо чхнув. Я що, схожий на безпритульного собаку? Мене звати Денніс. Дракон відчинив величезні ворота замку і, як справжній ввічливий господар, пропустив принцесу вперед себе. Ельвіра безстрашно увійшла у лігво дракона. Вона стала з цікавістю роззиратись навкруги. Коридори замку були прикрашені розкішними гобеленами та скульптурами, які знов-таки зображали драконів. Але Ельвіра зауважила, що цього разу не було ані лицарів, ані принцес. На одному гобелені дракон, схожий на Денніса, летів над прекрасними краєвидами. На іншому відпочивав на горі золота та дорогоцінних каменів. А посеред передпокою стояла скляна кольорова статуя, що зображала дракона, який видмухує величезні стовпи вогню. «То що скажеш?» – скромно запитав Денніс. «Як тобі? Подобається?» «В тебе тут зовсім не прибрано», – суворо відказала Ельвіра, що помітила скрізь по кутках клуби пилюги. Не питаючись, дівчинка пішла довгим коридором, і він привів її до величезної парадної зали. «І у вітальні теж безлад. А де буде моя кімната?» І принцеса пішла далі, заглядаючи в усі двері. «Здається, тиждень буде довгим», – подумав Денніс, дивлячись вслід свавільній принцесі. «І це ще мама не приїхала». На підтвердження свого здогаду дракон знову приголомшливо чхнув. Денніс зупинив принцесу і ввічливо пояснив, що для неї призначено окреме крило замку. Дракон завчасно вибачився за ймовірний бруд, адже за всі ці півроку він туди жодного разу не зазирав. І він не помилився. Кімнати для полоненої принцеси вражали водночас і розкішю, і повною занедбаністю. Підлогу із дорогоцінного мармуру прикрашали вишукані візерунки, але їх ледь було видно крізь товстий шар бруду. Стіни, оздоблені тканиною з вишуканим золотим орнаментом, були зовсім тьмяними від пилу. Сріблясте світло повного місяця освітлювало брудні плями на високих вузьких вікнах. У центрі кімнати стояло ліжко з високими бархатними стійками, прикрашеними драконовими головами. Коли Ельвіра сіла на нього, то в повітря піднялася хмарка пилу. Дракон та принцеса чхнули в унісон. «Зараз вже надто пізно для генерального прибирання», – сказав Денніс. «Тож пропоную тобі переночувати у кімнаті для гостей. А завтра рано вранці наведемо тут лад. Згода?» «Добра думка», – сказала Ельвіра, солодко позіхаючи. Вона нарешті усвідомила, як сильно втомилася. Наступного дня Денніс прокинувся раніше, ніж зазвичай. Він одразу згадав про генеральне прибирання у покоях принцеси. До того ж, сьогодні на вечерю прилетить його мама, тому доведеться ще й куховарити. Коли Денніс вийшов зі своєї кімнати, то аж зупинився від подиву. Все навкруги сяяло чистотою. Скульптури блищали у променях сонця, що вільно проходили крізь кришталево чисті вікна. А ще дракон відчув приємний аромат свіжої випічки. Тож вирішив піти не до покоїв принцеси, а на кухню. Там панувала незвичайна атмосфера святкового піднесення. Принцеса одягла на свою бальну сукню білосніжний фартух і керували 10 гоблінами-кухарями, які з радістю виконували всі її накази. Ельвіра розмовляла на невідомій Денісу мові, але він одразу здогадався, що це гоблінська. Маленькі помічники принцеси завзято нарізали свіжі фрукти, заварювали ароматний чай,
випікали хрусткі булки з корицею і щедро поливали їх гарячим духмяним маслом. «Добрий день, Сонько!» – помітила Деніса принцеса. «А вчора казав, що встанеш рано вранці». «Добрий ранок!» – відказав дракон і гучно чхнув. «Для мене встати до полудня і означає рано вранці. А де ти знайшла моїх гоблінів? Я їх вже кілька місяців не можу докликатись. Як мама перестала мене навідувати, вони весь час ховаються від мене». «Від мене вони не ховались», – пояснила Ельвіра. «Я встала дійсно рано вранці, і у замку було повно гоблінів. Тож я запитала у них, чому всюди такий бруд та безлад? Як їм не соромно так зустрічати гостей? Вони пояснили мені, що я перша гостя за багато місяців, і одразу кинулись до роботи. Будемо снідати, все готово». «О, так, дякую, я залюбки», – відповів Деніс і сів у своє гігантське крісло. Гобліни одразу поставили перед ним кухоль з чаєм, що більше скидався на відерце, і цілу купу свіжих булочок. «Після сніданку підемо прибирати у твоїх кімнатах», нагадав Деніс принцесі і за одним махом проковтнув три булочки. «Немає потреби», – відповіла Ельвіра з гордовитою посмішкою. «Там все блищить чистотою. Гобліни дуже добре попрацювали. Нарешті я розумію, навіщо вчила таку складну гоблінську мову». «Чудово», – зрадів Деніс. «То, може, вони і вечерю для мами приготують? Вона любить качку з яблуками. А я нічого складніше за яєчню готувати не вмію». «Ну, звісно, що приготують. Вони всі дуже бояться і поважають твою маму». «Як і всі, кого я знаю», – кивнув Деніс. «То коли вже ми вільні від хатніх справ, може підемо на прогулянку? Я покажу тобі мої володіння». Дракон та принцеса вийшли із замку. «Денісіку, де ти мій маленький?» Почувся хрипкий жіночий голос. «Мама прилетіла, як завжди, набагато раніше, ніж ми домовлялись», – обурено сказав Деніс. «Денісіку? Маленький?» – підражнила принцеса дракона. «Я коли народився, важив всього 100 кілограмів», – зніяковіло відповів Деніс. І Ельвірі здалося, що він зашарівся від сорому. Хоча хто знає, як виглядає зачервонілий дракон. «Скоріше сідай мені на спину. Я віднесу тебе до вікна твоєї кімнати, і ти там сховаєшся. Запам'ятай, не можна виходити, якщо я не прийшлю за тобою гобліна. Мамі маєш казати, що я дуже суворий, але справедливий. І мусиш виконувати всі наші накази». «А дихати без вашого дозволу мені можна?» Уїла дракона принцеса. І забралися йому на спину. Ельвіра просиділа в своїх покоях декілька годин, коли нарешті у її двері постукали. Гоблін дворецький запросив принцесу спуститися до господарів на вечерю. Він трохи ніяковіючи подав Ельвірі білий фартух і додав: «Господиня Мірабела», принцеса одразу здогадалась, що мова йде про маму Деніса, «наказала вам одягнути це». І гоблін пішов, кланяючись і кидаючи на Ельвіру погляди, сповнені співчуття. «Вона що, гадає, що я не вмію їсти охайно? Що я забрудню свою сукню?» — роздратовано пирхнула принцеса. Але слухняно одягла фартух і пішла до вітальні. Ще здалеку Ельвіра почула той самий хрипкий жіночий голос. «Зараз подивимось, що ти собі відхапав. Вона хоча б гарненька?» «Це що, вона про мене так каже? Немов про якусь коштовну річ», – обурилась Ельвіра. Тож, коли вона зайшла до вітальні, щоки її палали, а із зелених очей сипалися колючі іскри. Дракониха Мірабела була трохи меншою за свого сина, і луска в неї була червоною, а не чорною. Вона окинула принцесу оцінюючим поглядом і вирекла: «Ну що ж, доволі гарненька. От тільки погано вихована. Тебе у королівському палаці не вчили стукати у двері та вітатися?» – звернулася дракониха до Ельвіри.
Ельвіра вже відкрила рота, щоб відповісти щось дуже уїдливе, але відчула на собі благальний погляд Деніса. Тож принцеса зробила глибокий вдих і трохи опанувала свою лють. Ельвіра присіла у глибокому реверансі і звернулася до драконихи. Голос її звучав майже поважно. «Рада вас бачити, Мірабелло. Чи добрим був ваш політ? Маю надію, ніхто не зіпсував його стріляниною вогняними снарядами». «От нахаба!» – обурилася дракониха, але очі її весело заблищали. «Бачу, ти відхапав гонорову принцесу. Мені це до вподоби. А ти, Евеліна, звертайся до мене, господиня Мірабелла». «Якби мене звали Евеліною, то я би обов'язково так до вас і зверталася. Але, на превеликий жаль, мене звати Ельвіра», – їдко відказала принцеса. «Так, це прикро. Зім'ям тобі не пощастило». На цей раз уїла принцесу дракониха. «Та мені всі ваші людські імена видаються однаково безглуздими. Досі вже балаканини. Ми з Денісом зараз будемо вечеряти, а ти маєш нам прислуговувати. Гоблінів я відпустила відпочити. Поклади нам трохи качки, рису, налий червоного вина. Потім подай десерт. Як добре з усім упораєшся, то зможеш і сама попоїсти, тим, що залишиться». «Мамо, дозволь, я хоча б налю нам вина. Ельвірі буде надто важко піднімати цю бочку», – втрутився Деніс, який побачив, що принцеса знову ледь стримується від люті. «Ти занадто добрий, мій хлопчику», – приязно промовила дракониха. «Дракони не мають бути такими. Пам'ятаєш, як у дитинстві я тебе вчила правилу трьох С? Страшний, суворий, справедливий?» «Так, мамо, я все пам'ятаю», – роздратовано сказав Деніс і приголомшливо чхнув. «Будь здоровий, синку. Ну, давай вже, сідай до столу, а вона сама з усім впорається». Треба віддати належне Ельвірі. Вона виконувала свою обіцянку. Принцеса старанно прислуговувала за вечерею, більше не робила уїдливих зауважень і навіть один раз подякувала Мірабеллі за те, що вона виховала справжнього дракона. Від такого компліменту дракониха просто розквітла. «Так, моя Люба», – вперше по-доброму Мірабелла звернулась до принцеси. «Син, це моя гордість. Денісіку, я так наїлась і втомилась з дороги, що піду вже, мабуть, спати. На добраніч, мій хлопчику. А ти?» – звернулась дракониха до принцеси вже у звичайній зверхній манері. «Поприбирай тут все». Мірабелла пішла з вітальні, і вже за якихось 5 хвилин можна було почути її гучне хропіння. «Ельвіро, вибач мене. Іди, відпочивай, я сам тут все приберу», – кинувся Деніс до принцеси. «Але спочатку поїж, будь ласка». «А я ще думала, що це мені з мамою не пощастило», – втомлено позіхнувши, сказала принцеса і плюхнулась у крісло Мірабелли. «Ох, не кажи, терпіти не можу її повчання. Чому я мушу бути таким, як усі?» – роздратовано сказав Деніс і приголомшливо чхнув. «Розумію», – сказала Ельвіра із щирим співчуттям. «А я терпіти не можу, що мама примушує мене ходити на усі ці бали та прийоми. А ще уроки вишивання, етикету, гри на арфі, ельфійської та тролічої мови. У мене, напевно, теж на них алергія, як у тебе на вередливих принцес». «Теж постійно чхаєш і чухаєшся?» – з цікавістю і співчуттям спитав Деніс. «Так, а ще вередую і капризую». Дракон та принцеса весело розсміялися. «То як ти? Витримаєш цілий тиждень?» – з надією запитав дракон у Ельвіри, коли закінчив прибирання у вітальні. «Звичайно», – кивнула принцеса. «Все, як домовлялись». «То це все змова! Дешевий театр!» Із злобним гарчанням у вітальню вірвалася Мірабелла. «Недаремно дядько Грегі сказав, що ти ведеш непристойний для дракона спосіб життя». «Ой, мамо, ти вже не спиш?» – розгублено запитав Деніс. Дракон і принцеса так захопилися бесідою, що не помітили,
ніколи стихло гучне хропіння. «А між іншим, все це повністю ваша провина», – втрутилась Ельвіра. Дракониха люто поглянула на неї, але принцеса не злякалась. Вона відчувала, що її життю нічого не загрожує. Дуже вже цей погляд нагадував те, як бува дивилась на неї її власна мама. «Так-так», – безстрашно продовжила Ельвіра. Вона ніби хотіла висловити мамі Деніса все те, що боялась казати своїй мамі. «Ви намагаєтесь зробити із свого сина ідеального дракона, а насправді калічите йому життя. Він і так ідеальний, такий, як є. Він навіть краще, ніж я могла собі уявити. Добрий, порядний, розумний. Ну, не без драконової маячні, звісно, річ». «Ах, ти нахабне дівчисько! Це все ти задурила голову моєму Деннісу!» — вигукнула Мірабелла, і з її пащі посипались вогняні іскри. Тут Деніс заступив принцесу і дуже тихо сказав: «Мамо, її провини тут немає. Я тільки вчора привіз її до замку. Але Ельвіра має рацію. Я все життя боявся суперечити твоїм правилам, хоча не був згоден з жодним із них». «Із жодним?» – перепитала шокована Мірабелла. «Ну, – протягнув Деніс і задумався, – винятком може бути лише миття лап перед їдою». «Синку, але…» – почала була дракониха, та раптом замовкла, вийшла на терасу і полетіла геть із замку. «Виходить, це дядьку Грегісу я маю завдячити, що посварився з мамою, бундючний пихатий стариган». Деніс був і сердитий, і засмучений. «А чого вона полетіла, як гадаєш?» Ельвірі було шкода Деніса, хоча, чесно кажучи, без драконихи стало значно спокійніше. «Вона завжди і так», – Деніс сумно похитав головою. «Характер, знаєш, такий…» Він замовк, наче підшукуючи слово. «Драконячий?» – не стрималась Ельвіра. «Ні, абчхи! Запальний у неї характер. Та нічого, скоро повернеться». Але повернулась Мірабелла лише пізно ввечері. Її важко було впізнати. Куди поділися її самовпевненість, настирливість, гордовитість? Вона трохи змарніла і виглядала розгубленою. «Я багато про що думала і зрозуміла одну важливу річ. Я зовсім не знаю тебе, синку. Дозволь мені залишитися у тебе в гостях і дізнатись, який ти, чим цікавишся і як живеш. А цю нахабну принцесу ми, звісно, відпустимо. Нехай йде додому, хоч зараз. За 3 дні буде вдома. Я щойно літала біля її палацу, бачила, як там всі її розшукують». «Пішки?» – перепитала приголомшена Ельвіра. «Мамо», – сказав Деніс, і голос його звучав впевнено і спокійно. «Я радий, що ти гостюватимеш у мене цей тиждень. І перше, що ти маєш про мене знати, я ніколи не підведу свого друга і не кину його в біді. Ельвіра за один день стала мені справжнім другом, якого у мене раніше ніколи не було. Я просто зараз полечу і віднесу її додому. Мені соромно, що я раніше не подумав про її рідних, що вони будуть хвилюватися та шукати її». «Але я не хочу повертатись додому. Я у тебе не мов би на канікулах», – закусила губу вередлива принцеса. І дракони гучно чхнули в унісон. Але, звісно, Ельвіра того ж дня повернулася додому. А коли вони з мамою залишились наодинці, то вона розповіла їй свою приголомшливу пригоду. Королева слухала і наче на власні очі бачила і сувору дракониху, і її доброго та вічливого сина. Їй здалося, що ця історія надто нагадує її власні суперечки з донькою. І королева відчула, що часом була занадто суворою до Ельвіри, що усі її бажання сприймали лише як примхи. Вона вирішила, що принцеса має право сама обирати, які предмети їй потрібно вивчати і як проводити свій вільний час. Тепер часто буває, що Ельвіра не йде на бал,
а натомість навідує свого друга Деніса. Вона навчає його гоблінській мові. А ще вірні друзі балакають про все на світі. П'ють духмяний чай з булочками і часто зі сміхом згадують чудовий день свого знайомства. І Деніс більше не чхає. Може, тому що Ельвіра більше не виридує? Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалася казка, то ставте лайк і підписуйтесь на канал.